За даними Центру громадського здоров'я, станом на ранок 1 червня в Україні 24 012 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 718 летальних, 9 690 пацієнтів одужало. За добу підтверджено 340 нових інфікувань. Коронавірусна хвороба виявлена: Вінницька область 1005 випадків, Волинська 932, Дніпропетровська 942, Донецька 163, Житомирськ 742, Закарпатська область 1206 випадків. Запорізька 447, Івано-Франківська 1420, Кіровоградська 514, місто Київ 3043 випадки. Київська область 1600, Львівська 1700, Луганська 47, Миколаївська 294, Одеська, 896, Полтавська 270 випадків, Рівненська 1770, Сумська, 170 Тернопільська область 1176, Харківська 1083 випадки. Херсонська 178, Хмельницька 454, Чернівецька 3377, Черкаська 406, Чернігівська область 177 випадків. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук, очільник Дон ОДА Павло Кириленко, впродовж доби 31 травня ситуація з захворюваністю на коронавірус на Донеччині залишилась без змін. Жодного нового випадку коронавірусної хвороби не виявлено. Відповідно до інформації з сайту «Покровськ Ньюз» у Покровську на сьогодні один хворий на коронавірус. Одна людина одужала – на самоізоляції. У Мирнограді жодної людини з COVID-19 Один хворий одужав. Роє з підозрою та шість на самоізоляції в Україні. ж Сьогодні, 1 червня, відбулося чергове пом'якшення карантинних заходів в областях, які відповідають критеріям для його послаблення, зокрема, відновлено рух залізничного транспорту та міжобласні автобусні перевезення, дозволено роботу спортивних залів, фітнес-клубів, басейнів та відвідування занять у закладах освіти, але з обмеженням до 10 осіб в групах. Але рішення щодо зняття тих чи інших обмежень в кожній області ухвалюватимуть регіональні комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій.